Тато сів в масажне крісло і спить. От іде, ми запізнимося. Ні, не запізнимося, пішли. Ми в аеропорту. Пішли, нам від 20 до 31. То понятно, я вже читав. Пішли. Ми в аеропорту. Вилітаємо з Кракова до міста Ханя на острові Крит. По-польськи говорять Крете. Сонні, бо то тільки в 4 ранку встали. Сонні, присонні. Багажа ми не маємо, тому ми не мусимо стояти в черзі там, де здають багаж. Ми того не знали, там писало, що треба йти до кас від 20 до 30. І всі люди там стояли, а дивимося, вони всі здають багаж. У нас тільки рюкзаки, так що нам не треба багаж. Добре, йду, я подивлюсь, що там далі. Ми вже їдемо. Ми вже в автобусі. Літак від'їжджає 6.20, а зараз 6.06. Все добре. Дивлюся на ті літаки, принаймні ті, біля яких ми їдемо. Їм більше 30 років, так мені навскидку. Ну вони ще літають, якось. Петро переживає, що літаки старі. Вони так стрьомненько виглядають. Я на таких ще літав в 91-му. Не вон візайр. Ми не візайр, ми Ренейр. Але візайр нормально від... Вон якийсь бізгі. Австріан. Це якась бедронка, я бачу. Австріан. Все, приїхали? Так швидко? Ага, точно, вон наш літак з того боку. Так, Ренейр. Наші місця. Місця наші. Щоб ми знали, довго не шукали. Ну подивися. 52А, Б. То погано. Ліпше було б 17. Ти нещасливий. Провіримо, чи ти сьогодні будеш щасливий. Перший раз летимо за кордон. Крім Польщі ніде не були. Так. Ну все, йдемо, бо ми до останнього заходимо. Зараз без нас полетять. Діваємо маску. Виключаємо. Летимо.
Я прям на крилі сижу, йолки-палки. Петь, ти знаєш, я прям на крилі? Так, знаю, знаю. Чи не буде видно тобі, да? Буде видно, вон туди. Цікаво. Ну, по крайній мірі, як крило загориться, то я буду перша бачити. Клас. Я на крилі ще ніколи не сиділа. Ну і тут разі чого у нас є запасний вихід. Я сижу на крилі, крім того, у нас є запасний вихід, так що не переживай, буде все добре. Якщо що, ми перші вийдемо. Зараз цей самоліт поїде, і ми поїдемо вже за ним. Ось скільки в нього понавідкривалося, у крилі всього. Дуже розвертаємося. Як крило рухається, воно і впаде? Ви як рухається крило? Я нічого не бачу. Цікаво, правда? Ми завжди як по трасі їхали, а четвертій, і звідти було видно аеропорт. І ми завжди дивилися, де такі взлітають. А тепер їдемо самі. Вон дивись, там український літак стоїть. Вон там далеко. Стаємо на взльотну полосу. Ой, так скоро він злітає, то літак. Зараз вуха нам позакладає, як наш буде злітати. А так хмарно, що той літак зразу пропав у хмарах і його вже не видно. Клас. На старт. Ні, ще не на старт. Зупинилися. Переключаю передачу. Переключаю передачу, так? Ще один бджілка полетіла, бджілка. Бачиш?
зараз ми влетимо. Що, вийдемо на взльот? Ой, дивись, там якийсь птах летить. Петь, бачиш? Не бачу. Вон. Злітна полоса. Розвертаємося і будемо літіти. Ну все, краків, папа, через тиждень зустрінемося. Нічого не буде видно, бо дуже хмарно. Ей, шкода. Все, ми в хмарах. Клас, я бачу крило. Дуже хмарно, вообще нічого не видно. Дуже хмарно. Нічого не видно. Шкода, що дуже хмарно. Ми б собі краків побачили. Закрилися якісь підкрильники. Все, нема що знімати, летимо. Супер. Нічого собі хмарки на літак знаходять. Починаємо вверх, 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 вверх. Ой, сонечко! А? Ого, яке сонечко. Ми вже близько біля сонечка. Ух ти, ми над хмарками летимо.
хотіла собі якати в гулянці. Третій раз ходимо в турбуленції. Неприємне таке відчуття, тобою так трясе. Тато переживає, чи буде все добре, бо він невезучий, у нього все по другому разу. Ну, але надіюсь, що буде все добре. Що нас не будуть садити десь на запасний аеродром, бо в нас щось сталося. Такі цікаві хмарки, просто так, якби сніг був. Такий пухкенький. Кудись повертаємо. О, землю видно. Клас. Я думала, що землі не видно. О, тепер в другу сторону. Тепер знову турбуленція почалась. Висоті раз землю видно. Ми 4 рази не входили в турбулентність. Такі неприємні відчуття. Ой. Отак трясе і крилом так трясе. Там якісь труби, дуже видно, що летимо низько над землею. Якщо літак я побачила, пролетів досить близько біля нас, але не встигла досняти. Вон дорогу бачу, дуже низько. Я вже два літака бачила. Таке враження, що ми на трасі десь. А вон ще один за ним летить літак. Та то взагалі. Два літака летить. Раз входимо в турбулентність. Таке неприємне відчуття, що фу. Тато не бачить і два літака там далеко, що летять. А
так трясе, як в маршрутці у Львові, коли турбулентні. Я думала, що я не буду бачити ці другі літаки, а вони летять. Їх видно. Чай чорний. Нам дали таку от, що ми туди викинули заварку. Значить, ми заплатили за це 6 євро. 6 на 4, 28, 30 злотих, одним словом. Їсти не хочемо, бо ще не проголодались, бо тільки недавно встали і ще не хочемо їсти. У нас тут аварійний вихід. От. Тут столики не відкриваються. У нас вони зашуруплені. Зато нам дали тут такий столик, який був тут всередині в цій штуці. Отут він був схований. Тут схований, ми його відкрили і отак розклали. Можна не розкладати, і з цього боку є для горнятка. От такий столик на тих місцях, де є аварійний вихід. Гори. Ми вже прилетіли до гір. Ой, страшно. Колбасить, ну що ж таке? Невезуха, вже восьмий раз. Яка ціна? Не люблю, коли колбасить. О, літачок полетів там, нічого собі. Швидко не так летить, якщо так подивитись. Якщо напротив їде другий. Ну хватить же колбасити, то я боюсь. Успокійся. Всі літаки турбулентні ходять, чи то тільки сьогодні така погода? Дивись, знову колбаси. Повертає і кудись літа вліво. Перфумики чого
euro za 50 litrów. Naprawdę rewelacyjny, świeży zapach. Bardzo, bardzo polecam. Tak naprawdę tylko w dniu dzisiejszym jeszcze i jutrzejszym mamy dla Państwa taką naprawdę specjalną promocję. Przy zakupie którychkolwiek, w sensie tych z listy, perfum po 20 euro, dwa perfumy za jedyne 35 euro, albo perfumy po 30 euro, te które są w kartce, dwa z nich za 55, czyli naprawdę opłaca się 70 euro. Wiem, jak jeszcze dzisiaj mamy jedną promocję. Tak więc jak ktoś z Państwa będzie zainteresowany takimi perfumami, będzie chciał którykolwiek z tych naszych testerów powąchać, spróbować, a naprawdę warto, tak jak mówią testerzy, są dużo niższe niż w drogeriach, można je z powrotem ze sobą zabrać do Polski. To bardzo proszę mnie zatrzymać, że za chwilę będę przejrzeć przez kaminę i coś wspólnie fajnego dla Państwa wybierzemy. Tylko dzisiaj i jutro jest taka promocja, już jutro do powrotnej tej promocji nie będzie. 2-20-eurowe perfumy za 35 euro albo 2 perfumy w wartości 30 euro w totalu za 5 euro. Jest uzercem i żarami. Bardzo proszę mnie zatrzymać, teraz będę przechodził przez kabinę. Kołbasy, nienawidzę. Там є столик. Прикол. Гарно видно море, а на морі острови, такі невеличкі, Греція. Ви знаєте, Греція була тільки в мріях, я ніколи навіть не думала, що я поїду до Греції. Це біле, це все море, це не хмари, це море вже. Супер. Ми знижаємося чи що, у мене вухо закладає, але ще рано знижатися.
бачити море і там пострівки. Вже будемо сідати. Вже будемо приземлятися на острів. Ой, як цікаво. Як море низько. Супер. Я думаю, що в мене вуха закладає. Там якісь кораблі плавають. Право. Піднявся, вон крило піднялося. Повертаємо вправо. Напевно, йдемо на посадку. Ну що ж, м'якої нам посадки. Знову починає турбулентність колбасити. Для нас то страшна пригода. Щоб останній раз я летіла, як мені було 7 років. Це просто жах то витримати. Стільки адреналіну вийшло. Як асфальт виглядає. Просто асфальт, дуже близько. Ой, де ж той? Яка красота! Дивіться, яка красота, яке море синє! Ой, я не можу! А дельфіни в морі плюскаються! Завал! Вау! Які гори! О Боже, яка красота, я не вірю! Вот таке синє море гарне. Вау, Ханя. Зараз буде Ханя. Де той аеропорт? Острів Крит, ти нас чекаєш? Супер, правда? Такі гори високі, високі. Cabin crew, take a seat for landing. Дельфіни в морі, видно дельфінів. Красота. Я вже щаслива, що я це побачила. Не знаю, як буде далі, але я просто такого не бачила чудо. Ой, ми приземляємося. Вже закрилки відкрили. Ой, приземляємося. Приземляємося.
такого чуда не бачила, скільки живу. Яка красота. Трошки ми будемо на землі. Все, ми приземляємося. Все, аеропорт. Ну от і все. Неймовірні відчуття. Клас. Клас, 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 клас. Я не можу вам передати свої відчуття. Мені хочеться плакати. Тут такий адреналін, що це просто завал. Все-таки я вже стара, щоб літати. Альбіцики, там далі гори гарні. Ой, ну от, сіли, все добре, прилетіли, ура! Ух ти, аеропорт, тут такі гори. Молодці льотчики, добре нас довезли. Ой, яка краса. Пані панові, вітаю в Кракові. На третє. У Кракові. Вітаю в Кракові. В Кракові, на Кракові. Вітаю в Кракові. Вітаю в Кракові. Вітаю в Кракові. Ой, розсмішує. З паленням язикового пиросу. Dopóki nie opuszczą Państwo głównego budynku terminalu imieniu kapitana pierwszego oficera i cały dzisiejszy zawód, dziękuję za wspólne lot. Życzymy wszystkim dobrych wakacji. Ale rozmyślił. Widzę w Krakowie, ja tylko jak w Krakowie, pochodzę na Krakiew. Moje molodzi. Розсмішили в кінці польоту, так що був хороший настрій. Ой, клас. Ось так. Ой, ёлки. Мені підказує, що
ти ще будеш сьогодні багато ходувати, йдемо. Ось такий аеропортик невеличкий, Хані. Я розплакалася, у мене червоний ніс, тому що, розумієте, я таке пережила, у мене був такий адреналін, у мене тряслися руки,